Російські війська обстріляли Миколаїв та громаду в області. Подробиці у випуску. Задача – закрити очі ворогу. Боєць дядя Коля розповів про застосування антидронових рушниць на Миколаївщині. Родини Шевченківської громади, чиє житло зруйноване внаслідок бойових дій, отримали від волонтерів з Люксембургу модульні будинки. Подробиці далі. У ніч проти 26 грудня над Миколаївщиною підрозділи протиповітряної оборони знищили 4 безпілотники типу «Шахід-131-136». Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Також вночі 26 грудня російські військові завдали ударів безпілотником типу «Шахід-131-136» по одному з промислових підприємств Миколаєва. Пошкоджені складські будівлі, загиблих та поранених людей немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. 25 грудня о 14:03 армія Російської Федерації обстріляла з артилерійської зброї село Солончаки Коцурубської громади Миколаївського району. Люди не травмовані, йдеться у повідомленні обласної військової адміністрації. Ця антидронова рушниця – розробка українського інженера, яку виготовили за участі однієї з держав-партнерів, розповідає дядя Коля. Блок аналізу йде, аналізує сигнали і перетворює їх в радіовипромінювання. Акумулятор, іде рама і антени по різним частотам, які працюють, по створюють перешкоди для квадрокоптерів. Кариматорний приціл. На місцевості без перешкод рушниця діє на відстань до 3 кілометрів. Чим далі летить ціль, тим ширше випромінювання, розповідає боєць. Буває дуже по-різному. Буває так, якщо, допустимо, ми бачимо ціль, вона може крутитись на даній точці, ми її вже бачимо, ми її оприділили напрямок за допомогою аналізаторів. Стараємося так, щоб вже ближче вона підходила, вона ефективніше тоді виходить. Але теж так, щоб мінімалізувати видимість нашого підрозділу, якого ми прикриваємо. З допомогою рушниці знешкоджують ворожі безпілотні літальні апарати під час розвідки. Ворог постійно вдосконалює свої безпілотники, говорить дядя Коля. За допомогою там різних приладів ми їх відстежуємо теж по частотах. Вони модернізують, вони постійно стараються перевести частоти по можливості, змінити частоти, на які працює наш РЕБ. І багато буває із-за цього проблем, тому що обладнання поки приходить до нас, допустимо, в руки потрапляє вже в підрозділи РЕБ, то ворог змінює частоти вже. І вони, виходить, деяка зброя вже неефективна. Вже в минулому. Основна задача – не збити ворожий БПЛА, говорить командир відділення. Наша задача, в першу чергу, закрити очі ворогу, щоб вони на даний момент не побачили те, що працює в нас, те, що може побачити ворожий БПЛА в повітрі на даний час, коли він пролітає. Інформацію вони получать в будь-якому випадку, тому що працюють камери, вони потім, аналізатори вже дивляться, аналізують, вже збільшують, але на даний момент вони не бачать і не можуть накрити, допустимо, наші підрозділи. За допомогою безпілотників відбувається розвідка та коригування ворожого вогню, розповідає дядя Коля. А засоби РЕР та РЕБ у ворога також дуже розвинені. Розвідка, в першу чергу, вони хочуть побачити наші цілі, побачити, де стоять наші підрозділи, так як і артилерії, і другі, там, де скупчення ЗСУ. Це їхня ціль, в першу чергу. Їм треба побачити, треба знешкодити, треба за допомогою там арти накрити. Вони повноцінно розцінюють нас як ворога, так само, як ми їх. Протистояти ворогу в війні без потужних та сучасних засобів РЕР та РЕБ неможливо, говорить боєць. Вони необхідні нам ще навчора. Дуже потрібні засоби РЕБ. І, можливо, мобільні, можливо, на колесах. Вони і по потужності кращі, і щось мобільне, яке рухається, яке швидко можна відпрацювати і втікти з точки. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаївщина. На випадок блекауту запас електроенергії втричі більше, ніж потужність Миколаївської області. Про це під час брифінгу розповів очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Тобто в укриттях в нас стоїть потужність, яка перекриває в 3 рази нашу потужність нашої області.
Тому маю дуже велику надію, що блекаута в нас не буде. Тобто, ну, можуть бути, тому що буду атакувати, там ми будемо ремонтувати. Але загально те, що в нас не буде можливості мати електрики, не буде. Тобто. Також ми забезпечили 1840 генераторів з паливом на 3 доби. Додатково в нас є 5 когенераційних установок на 45 мегаватт. 56 мегаватт в нас у бізнесу є резервні потужності для того, щоб забезпечити критичну інфраструктуру. Додатково мобільно-блочні котельні розгорнуто на альтернативне опалення. Також 27 найважливіших об'єктів критичної інфраструктури енерго- та газопостачання забезпечені додатковим інженерним захистом, говорить Кім. За 2022-2023 роки на Миколаївщині було відремонтовано та облаштовано 296 укриттів. 171 роботи тривають, розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Загалом в 2023 році на їх ремонт було виділено 452 мільйони гривень. Загалом на 181 укриття в нас стало більше. І з них 75 ми не витрачали жодних бюджетних коштів. З цих 181-го. На наступний рік, план на наступний, нас відкриття навчального процесу офлайн чи змішаного. У нас 500 там, плюс дитячих садків, вони взагалі без підвалів. Розроблений ДБН в наше миколаївське підприємство сертифіковано. Потужність невелика, але ми розмовляємо для того, щоб масштабувати, для того, щоб ми закривали норми і могли юридично все це робити. Відкривати дитячі садки. По школам трохи краще, там є підвали, які ремонтуються, можуть використовуватися як найпростіше укриття. Три російські снаряди зруйнували будинок місцевого жителя Юрія. Чоловік розповідає, тепер житиме з родиною у модульному будинку, допоки не відбудує свій. Домик якби повністю оборудований, тобто для жилья є все необхідне. Тобто санузел, кухня. Как вы видите, два спальных места, то есть есть спальня одна, можете посмотреть. Есть вторая спальня, точно такая же. Тепло, уютно, комфортно. Весной ждем жену, ребенка. Отримала модульний будинок від волонтерської організації жителька Шевченкового Анна. Говорить, до цього орендувала квартиру у місті. Тепер повернеться додому. Він переліт, прилетіло два воскових снаряди 15 апреля 2022 року. Потім пізніше прилетіло ще в гараж сюди, в двір було. Так, прильот тут гараж, все тут теж розбито. Проживали у друзів, була в сестри, потім от сестри до друзів. Отак пересувалися періодично. Зараз і в Одесі, і в Миколаєві були, зараз на даний час в Миколаєві. Проживаю. Тепер приїду сюди і буду проживати тут. Власне, будинок взагалі-то як будинок, жилий будинок, заходь та й живи. Будемо старатися з дітками, з двома дітками буду проживати. Модульні будинки отримали 6 родин із Шевченкового, розповідає Олег Пилипенко, голова громади. Це Caritas Спес Одеса у співпраці із їхнім офісом в Люксембурзі надав 6 модульних будинків для жителів нашої громади, ті, у кого повністю було знищено майно. Модульний будиночок із сіп-панелей, він повністю буде мебльований, він повністю буде готовий до використання. І саме головне, що люди вже можуть заселитися. Модульне житло обладнане електроенергією, опаленням та водопостачанням, говорить отець Пьотр Росохацький, директор Caritas Спес Одеса. Перше наше співпраця з Шевченською громадою – це була просто гуманітарна допомога в виді продуктових наборів, гуманітарних. Потім ми бачили інші потреби людей, нужди. Ми почали обстраювати дома, допомагати в ремонтах. Ну, очевидно було, що є дома, яких невозможно відновити. Ці домики не дешеві, тому що вони зроблені якісно. Да, тут є не тільки домик, не тільки дві кімнати, санузел повністю обладнаний, кухня, ну, теж є і електрична плита, обігріватель у всіх кімнатах, так, щоб чоловіку тут було уютно жити. Всього у громаді пошкоджено та зруйновано більше 2700 будинків, розповів Олег Пилипенко. Близько 1000 вже відновлено у співпраці із волонтерськими фондами та благодійними організаціями. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.
Міський центр захисту тварин. Зараз тут перебуває близько 130 собак і котів, відловлених з вулиць. Їх стерилізують, щеплять, обробляють від паразитів. Утримують 14 днів, підшукуючи нових господарів. Якщо останніх не знаходять, то собаку повертають туди, де відловили. Такий регламент, говорить директорка підприємства Олександра Купінець. За рік відловили майже 1800 тварин. Я сподіваюся, буде трохи більше до кінця року. Простерилізовано було близько 1700 тварин, бо не завжди ми відловлюємо тварин на стерилізацію. А прилаштовано за рік було 500 тварин. Це і коти, і собаки, завдяки виставкам і завдяки тому, що люди приходять сюди. На території центру захисту діє програма безкоштовної стерилізації кішка. Найчастіше приносять кішок більше волонтери та якісь бабусі, які доглядають цих кішок вуличних. Також приносять домашніх, але в нас є одна умова, щоб кішка була безпорідна. Програма почала працювати 5 червня. І по сьогоднішній день прооперовано вже близько 1000 кішок. Олександра говорить, що цьогоріч, окрім покинутих через війну тварин, в центрі з'являються і хвостаті переселенці з Херсонщини. Це як собаки, так і коти. Ці кішечки їх просили взяти військові, їх ребята виїжджали з позиції, і треба було їх кудись забрати, бо там ніхто не залишався. Тому вони досі у нас і досі чекають своїх господарів. Тетяна говорить, що підприємство не є притулком для тварин. Це міський центр стерилізації. Тому всіх його постояльців намагаються прилаштувати. Ми проводимо виставки прилаштування, вони дають дуже непоганий результат. Тому в цьому році набагато краще йде справа, на відміну від минулого, коли в нас не було навіть можливостей проводити якісь виставки прилаштування. Подібні виставки прилаштування влаштовують і зоозахисники. Акції організовують в Каштановому сквері. Під час останньої, яка відбулась 24 грудня, прилаштували 16 собак. Загалом за рік – понад 200. Ці тварини перебувають на перетримці у волонтерів вдома. Серед собак також є гості з Херсонщини. Ці цуценята – з мамою приїхали зі Станіслава, військові привезли. Було 10, 5 прилаштували, залишилося 5 хлопчики та одна дівчинка. Специфіка роботи комунального центру захисту тварин із роботою волонтерів відрізняється. Собак, яких забирають друзі поруч, не випускаються. Тому у нас не буває такого, що у нас 100 собак, 500 собак, як пишуть, до 20 собак, не більше. І поки ми не прилаштуємо собак, ми нових не беремо, ми не резинові. І ми не притулок, ми не збираємо для того, щоб збирати кошти, ми рятуємо, ми зоозахист. Всі тварини, яких віддають новим господарям і від волонтерів, і від комунального підприємства, стерилізовані та щеплені, якщо цього дозволяє їх вік. Також підтримується зв'язок з новими господарями, розповіла Олександра Купінець. Олександр Гордієнко, Суспільне новини. Дивитися Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.